насправді дійсно немає жодного представника кримських музеїв, які минулого разу були і навіть заявляли гучно, що вони є громадянами України, що вони ходили на референдум і голосували проти. І тоді весь сентимент, вся емоція і весь нерв, да, того процесу, він розбудовувався навколо того, що так, дійсно, є кримські музеї, як частина, да, цієї справи, є держава Україна, є музей Елларда Пірсона, це три сторони цієї справи, і кримські музеї не винні через те, що відбулася окупація. Але враховуючи, що артефакти були знайдені в Криму і належать народу Криму, і тому що кримські музеї не винні ні в чому, вони мають бути повернуті. Цього разу цих представників не було, але, в принципі, позиція фактично захисту їх не змінилась. Ми наразі чули абсолютно дивні для нас позиції, ну, зокрема, коли один з аргументів, який використала позиція захисту, це те, що, наприклад, в Криму витратили 22 мільйони євро на реконструкцію Ханського палацу. При тому дорікали, що Україна, ані ЮНЕСКО жодної копійчини за всі ці роки не витрачали на реконструкцію цього об'єкта. Втім, маю зазначити, що насправді ключовою позицією України взагалі по Ханському палацу це те, що під виглядом реконструкції втрачається і вбивається автентичність цього об'єкту. А втрачаючи автентичність, цей об'єкт навряд чи може бути і претендувати на те, щоб увійти в список всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Зокрема, коли дах Ханської мечеті, якому кілька сотень років оці унікальні дерев'яні балки були замінені на сучасні, коли черепиця даху, теж багатосотрічна черепиця татарка унікальна, яку замінили на сучасну іспанську, коли вся технологія реконструкції була абсолютно сучасною і не була створена навіть група, яка б намагалась зберегти цю автентичність, да, то ця реконструкція називається ще одним злочином. І на цей злочин російська сторона, яка контролює кримські музеї, витратила аж 22 мільйони євро. Ну, будемо знати тепер, скільки коштів йде на чергові злочини.